1 мільйон гривень за те, щоб зрубати 76 дерев. Саме таку суму із міського бюджету влада Мукачева вирішила виділити на те, щоб спиляти аварійні дерева на кладовищах. Мова йде про звалювання вручну аварійних дерев з використанням альпіністського спорядження. За наявною інформацією, мова йде про те, що підрядник буде звалювати 76 дерев на вулиці Данила Галицького, кладовище Росвигово, та на вулиці Томаша Масарика, кладовище Центральне. Ціни за звалення кожного окремого дерева стартують від 2,5 тисяч гривень та сягають до 75 тисяч гривень. Так найдешевше обійдеться звалення ялини та туї, а найдорожче, тобто по 75 тисяч гривень, звалення 2 дубів. Таким витрачанням міського бюджету, відверто кажучи, здивовані та обурені і жителі громади. Люди кажуть, краще б у такий час ці гроші скерували на допомогу тим, хто захищає нас на передовій та їхнім сім'ям. Тепер головне, щоб війни не було, щоб трошки людям облегчити. Може якось щось для придбати для сімей цих воїнів, які воюють, які загинули, то таке. Щось для них зробити таке добре. Спрямувати фінанси краще на допомогу Збройним силам, їхнім сім'ям. Багато. Багато на нижчі зарплати і на пенсію точно, що багато. Нема показати за що. Це я ніби зрізали задар. Ви розумієте, спочатку тримати совість, а потім говорити про 70 тисяч. Вони мають зробити, то їх робота, то і робота нашої комунальної служби. Ми нашу їх вибираємо, нашу... вони з нашого мають зарплати. З наших, як то кажуть, податки. Пожертвувань, так будемо говорити. Бо то так виходить. Я рахую, що каже, має робити на своєму місці і не думати про винагороду, а робити, тому що ми зараз всі робимо на благо країни. І якщо будемо думати тільки про винагороду, грош нам ціна. Важливим є той факт, що закупівля проведена без використання електронної системи та без конкуренції. Тобто, жодних аргументів та доказів, що така вартість робіт є цілком виправданою, немає. Адже міська рада навіть не дала можливості іншим підприємцям взяти на себе виконання цих робіт. Мукачівське міське комунальне підприємство «Ремонтно-будівельне управління» вже не вперше співпрацює саме з ФОП «Бесараб». Згідно з Прозоро, з квітня 2020 року ФОП «Бесараб» отримав 9 замовлень на загальну суму 1 мільйон 170 тисяч гривень. Тобто це замовлення найдорожче. На другому місці подорожнечі, отриманий підприємцем підряд, теж від Мукачівського міського КП «Ремонтно-будівельне управління». Мова йде про надання послуг підрізання дерев та живих огорож за 125 тисяч гривень. Щоб дізнатися, чим аргументовано таке халатне і швидке укладання договору, та ще й без можливості конкуренції, ми звернулися до управління міського господарства. Закупівлю проводить комунальне підприємство «Ремонтно-будівельне управління», не управління міського господарства. Але все одно, ви ж знаєте, правило, у нас все йде через прес-службу. Зверніться до прес-служби, вам офіційно дадуть всі роз'яснення, всю інформацію, що вас цікавить. Вже за доброю традицією нам кажуть писати запит. Тож обов'язково надішлемо запит до відповідних структур, щоб переконатися у прозорості таких дій і доцільності витрат у розмірі 1 мільйона гривень з бюджету громади. Адже дуже не хотілося б, щоб у воєнний час хтось збагачував свої кишені за рахунок добросовісних платників податків, чи нераціонально підходив би до використання коштів такого великого бюджету.